про вербове і як Збройні Сили України проривають там рубежі, можемо оглянути далі мапу бойових дій. Наші колеги проаналізували події і розкажуть нам все далі. Українські військові атакували в районі Вербового і змогли закріпитися на нових рубежах. За словами кремлівських військорів, наші захисники змогли зайти в тил російських позицій на висотах в районі Вербово. Також пропагандисти жаліються на те, що зайнявши ці позиції, наші військові зможуть суттєво дошкуляти загарбникам як у самому селі, так і на протилежних висотах в районі Вербового. Річ у тім, що саме селище розташоване в низині, а його околиці на висотах. Тобто, як тільки ми зможемо їх звільнити, окупанти опиняться у невигідному положенні і, скоріш за все, будуть змушені відступити південніше до населеного пункту очеретувати. І вже там вибудовувати основну лінію оборони, яка і так дуже серйозно укріплена. Втім, можливий і такий розвиток подій, що після звільнення Вербового нам не доведеться штурмувати очеретувати. Адже все тут залежить від того, хто триматиме оборону. Якщо це будуть мобілізовані, то як тільки вони зрозуміють, що місто в оточенні, одразу ж можуть здатися. Якщо ж це будуть кадрові військові РФ, то битва за місто може бути дуже тяжкою. Втім, також є сценарій, за якого після звільнення Вербового російська оборона на півдні просто-напросто може посипатися, приміром, як це було у Харківській області. Тобто, після прориву оборони в районі села наші військові не будуть звільняти наступні населені пункти, а будуть їх обходити і рухатися далі в напрямку Токмака. За такого сценарію у російських військ може початися паніка, коли вони зрозуміють, що з усіх боків стоять Збройні Сили України і почнуть здаватися в полон. А тому битви за очеретувати може і не бути. А от за Токмак ворог буде триматися до останнього. Адже це місто є для них логістичною базою, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. Через це місто проходять автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. Як тільки її буде перерізано, у противника залишиться лише автомобільна дорога вздовж узбережжя Азовського моря. Що вони можливе швидке перекидання великих обсягів військових вантажів. А що стосується втрат російських загарбників, то на цій ділянці фронту наші військові знищили черговий російський Урал. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що вантажівку спершу виявили наші аеророзвідники, а вже після цього знищили ціль. Також є цікава деталь, що один з російських загарбників чомусь не захотів їхати всередині вантажівки, а вирішив розміститися за водійською кабіною. І як результат, наш оператор FPV-дрона це побачив і спрямував FPV-дрон саме якраз в нього. Ну і таким чином, окрім того, що ми знищили, ймовірно, трьох російських окупантів, ми також демілітаризували вантажівку, яка, ймовірно, везла або снаряди, або провізію на передній лінії фронту. І таким чином ми послабили російську оборону, що суттєво грає на руку нашим Збройним Силам України. Ну, якщо вже заговорили про Херсонщину, то варто зазначити, що в оперативному командуванні «Південь» назвали неправдивими висновки аналітиків Інституту вивчення війни про плацдарм на лівому березі Дніпра в Херсонщині. Аналітики ІСВ написали, що українці висадилися на лівому березі і просунулися до села Кринки. Американський аналітичний центр із посиланням на геолокаційні дані кадрів, опублікованих ще 19 жовтня, стверджує, що українські сили просунулися на північному сході села Кринки за 27 кілометрів на схід від міста Херсона та за 2 кілометри від річки Дніпро. Однак висновки аналітиків не підтверджені військовими, а передчасні заяви можуть шкодити бойовій роботі українських захисників. І про це, до речі, заявила і речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Стою її слова, мені це дуже дивно чути. Ми говоримо про те, що наша бойова робота ведеться на різних напрямках, різними способами. Опор дійсно здійснюється на контрбатарейну боротьбу, оскільки є задача вичистити частину території лівого берега від армії РФ. Ну і дійсно важливо розуміти, що зараз треба очікувати на офіційні дані від Генштабу Збройних Сил України, щоб, в принципі, вже мати з чимось справу і це обговорювати. Але все ж таки ми маємо також і повідомляти ці новини, які з'являються на території інформаційного простору, так би мовити, заявляти те, що і західні наші партнери роблять для того, щоб глядачі були в курсі, що говорять і мали особисте бачення ситуації, але все ж таки офіційних даних щодо Херсонщини маємо очікувати.
Ну, загалом, ситуація на лівому березі те, що наразі там окупанти намагаються панувати. І те, що там українці очікують деокупації, їм дуже муляє. І вони намагаються максимально проводити якісь рейди, залякувати населення, щоб херсонці в тимчасовій окупації, так жителі Херсонської області, вони відчували себе все-таки як рабами. І ось ворог проводить рейди на окупованій Херсонщині. Загарбники вилучають навіть супутникові тарілки, а натомість встановлюють цифровий російський контент з пропагандистськими телеканалами і зв'язками, щоб українці там не бачили українського телебачення і чули лише російську пропаганду, щоб швидше змирилися із окупацією. Скоріше за все, так воно робиться. Отже, депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань, зауваживши, що росіяни намагаються блокувати будь-яку інформацію, сказав наступне. Для окупантів нині головне – блокувати інформаційний потік, який люди можуть отримувати на окупованій території для того, аби дізнатися правду. Також ворог проводить рейди і по доносах. Загарбники вишукують тих, хто має зв'язок через інтернет з підконтрольною українській владі територією. Вони шукають електронні пристрої та останні електронні адреси, які відвідували люди. Цитата саме депутата Херсонської обласної ради Хланя. Як сталінський режим, працюють доноси. Хтось десь щось почув, хтось щось розказує, одразу приходить туди обшук. Шукають, звідки вони. Тобто ці люди беруть інформацію. Росія усіляко блокує правдиву інформацію. Однак люди між собою спілкуються і все одно мають доступ до мережі. І я хочу ще наголосити, раптом ви спілкуватиметеся з українцями на тимчасово окупованій території, для того, щоб вони змогли уникнути безпосередньо таких ось так неприємностей після того, як їхні там, не знаю, телефони чи комп'ютери будуть дивитися, так є режими інкогніта в кожному браузері. Вони є. Нехай вони заходять через них і дивляться українське телебачення таким чином. І раптом що? Ще декілька всіляких інструкцій, бо я вчитель інформатики, в особисті повідомлення. Ну, от бачите, ще трішки реклама роботи Дар'ї Недоріченко. Звертайтеся, дуже розумні поради, до речі, дійсно надає. Деокупація лівобережжя Херсонщини. В той момент, пам'ятаєте, ми неодноразово говорили, що можуть бути якісь прориви наших військ. Тоді загарбники вирішили підірвати дамбу Каховської ГЕС. Страшна трагедія відбувалася, і таким способом окупанти хотіли призупинити наступ наших військ. Тоді також експерти говорили, що наступ тоді наші війська будуть продовжувати на Запорізькому напрямку, як то і відбувається, в принципі, зараз. І пізніше, коли буде нагода, вони зможуть прориватися і на лівобережжя Херсонщини через Дніпро. Тож зараз це, ймовірно, і відбувається. Ось, але все ж таки наголошую на інформаційній тиші і буду неодноразово це говорити. А поки пропоную прослухати, що ще думає Євген Дикий у наступному матеріалі. Він поспілкувався з нашими колегами і свою оцінку ситуації надав. Дійсно, відбуваються важливі дуже речі. До речі, без образ, нічого особистого. Але коли ми говоримо про те, що там відбувається щось цікаве, чесно кажучи, трошки коробить. Тому що, знаєте, оце сидіти в тилу, дивитись на екранчик, дивитись там на карти Deep State, і ой, як нам цікаво, що там... Євгене, це я вас цитую, ви так казали в інтерв'ю. Там відбуваються, насправді, дуже важкі речі, як і всюди на цій війні. От, і, власне, в момент, коли ми з вами зараз розмовляємо, там хтось робить такі витримує такі фізичні і моральні навантаження, які нам тут в тилу взагалі не знайомі. От, це треба весь час пам'ятати, коли ми обговорюємо будь-що, що там є. Що, власне, ми говоримо про те, як в даний момент хтось за нас помирає. Але, власне, скажімо так, якщо ми переходимо до того, які, що ж там вирішується, які події, власне, відбуваються. Тут, мабуть, варто трошки відійти, скажімо так, в історію, в такий міні-екскурс, нагадати, що
давно вже ні для кого не секрет, що нашим планом А ще влітку було не штурмувати в лоб так звану лінію Суровікіна, а висадитись на лівому березі, зробити там великий плацдарм, завести механізовані частини і вдарити по російських тилах. Росіяни тоді оцінили свої сили, зрозуміли, що вони не зможуть це стримати, і тоді вони знайшли дійсно вихід, оцей страшний абсолютно вихід, вони підірвали Каховську ГЕС. Це злочин, це найбільша екологічна катастрофа після Чорнобиля. Але з військової точки зору воно дало їм потрібний результат. На кілька місяців варіант власне висадки не розвідувальної диверсійної груп, а висадки саме механізованих частин на лівий берег на кілька місяців став неможливим.